Квіти, пори року, краєвиди та все, що бачить за вікном. Черкасець малює свої картини зубами. У 43-річного Ігоря прокинувся талант після того, як у нього відмовили руки. Про натхнення у мистецтві чоловік переповів нашій Юлії Хемраєвій. Одне на третє, і воно виходить. Останнє слово взагалі буде таким світленьким, чуть ли не білим, листя ляже. Талант до малювання Ігор відкрив у собі 3 роки тому. Саме тоді в чоловіка почали німіти руки. Усе після травми, яку отримав ще 20 років тому. Травма в армії просто вийшла, я на прижках там ДВДВ служив, та вже в кінці служби 2 роки вийшов травму. Ну, сказали, що треба там якусь операцію робити, що не став робити. Наче все нормально стало. Далі була робота в Беркуті, кілька річ підприємницької діяльності, ще згодом оніміння рук і висновок лікарів. Почали всякі ці виставляти, як його там казали, то кіста там образувалась, от ударів там, от потім. Той чуть ли не інсульт був, а потім в Києві зробили всі аналізи, оказалось опухоль там з паном мозгу в середині. Пухлина, сказали, доброякісна, однак та продовжує рости. Нині вже прогресувала від 3 до 12 хребця. Лікарі констатували, прооперувати та видалити неможливо. Та Ігор каже, що в білі коридори вже не повернеться. Через збільшення пухлини чоловік уже майже не ходить. Аби хоч якось розрадитись, Ігор почав шукати заняття до душі. Наша сидіть, постійно сидиш. То телевізор, то це дивишся, скільки ж можна. Воно за год, за два можна з ума зійти от такого сидіння. Оце от кровати сюди тільки ходиш. Саме малювання дещо відволікало його від болю. Першу свою картину Ігор, каже, малював півдня. Спочатку було важко розбавляти фарби без допомоги рук. Виходило все, каже, не одразу. Чим далі, тим почав підбирати, як його краще рисувати. Там кісточки, там. Почав рисувати волосинками тонюсенькими, набагато легше. Кісточками рисувати, тими здоровими тими мітлами. Нині свої роботи художник виконує від тижня до місяця, залежно від розміру картини. Малюнки зазвичай дарує друзям та родичам, покупців, каже, небагато. Якщо хтось купляє, там буває люди, обращаються через знайомих, то вони практично там одна в місяць хтось купить, то хорошо. За 3 роки хвороби із пензлем у зубах чоловік встиг створити понад 100 картин. Зараз мріє виконати найбільшу зі своїх робіт, якщо здоров'я дозволить. Там одну хочу нарисувати величезну, то мені треба довго буде така, щоб 1,20 м десь на метр така. Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, Віка, новини.